Менше вас
рубали, контролювали, перевіряли і інші, інші. Щоб ви мали можливість тільки вробити те, що ви самі краще любите. Робити, давати людям роботу, платити податки, ну і, напевно, заробляти для себе, бо для того, напевно, бізнес існує, щоб в тому числі і мати якийсь зиск того, всього, що ви робите. Через те я хочу вам сьогодні ще раз висловити свою щиру вдячність, побажати вам і надалі тримати таку марку, надалі, щоб у вас було багато гарних друзів, клієнтів, щоб вашу продукцію заробки купляли, аби все більше і більше ставало много, все більше і більше приносили і собі прибутки, і наші держави. Зі святом вас, здоров'я вам, добра, благополуччя, хай все вам дається. Shit!
Hey,
святом добра, натхнення. Всього-всього найкращого, що було сьогодні сказано, хай здійсниться. Удачі і мирного неба. До нових зустрічей. Дякуємо.